Зараз споживачі можуть закупити собі запас газу за літньою ціною. НАК «Нафтогаз» пропонує 5599 гривень за 1000 кубометрів. Це дійсно зараз мінімальна ціна, яка була, спостерігалась за рік. І є тенденція того, що вона буде рости в опалювальний період, адже попит на паливо теж зростає. Тож, якщо вони зараз закуплять собі об'єм газу на цей опалювальний період, вони можуть користуватися ним для своїх потреб, вже потім не зважаючи на ріст ціни за газ, адже вони вже заплатили по цій мінімальній ціні. Цей період до 25 вересня у них є можливість. З 23 серпня по 25 вересня включно, так? Так, включно. Вони можуть підійти до центрів обслуговування, до центру обслуговування «Миколаївгазу» на Нікольській 25, мати з собою паспорт, показання лічильника актуальні і написати заяву на те, скільки обсягу вони хочуть закупити наперед. Їм виписують спеціальний рахунок на цей обсяг газу. Вони можуть його сплатити в відділенні Приватбанку або Ощадбанку. Це два представника банків, які працюють в Миколаївській області. Адже це, у них були відкриті спецрахунки, на які будуть ці гроші покладені. І потім з 1 жовтня по 31 березня людина користується цим газом, який зарезервований за нею у сховищі, і вона його вже оплатила.